Дитина поступила 8 березня, це було вже час ночі. Доставлена із Славутської центральної районної лікарні. Травму, це поранення, отримала дитина ще 7 числа, десь після обіду. Ну, внаслідок діти гралися і пневматичною зброєю випадково отрималась рано. Значить, з діагнозом дитина поступила проникаюче кульове поранення грудної клітки з ураженням лівої легені і лівобічним пневмогемотораксом. Дитині надано необхідна допомога. На теперішній момент загрози життю немає, стан стабільний. Двоє малолітніх дітей, братики, гралися на подвір'ї свого дядька. В процесі гри вони знайшли пневматичну гвинтівку і менше 8-річний хлопчик поранив свого 10-річного братика у грудну клітину. Дитину госпіталізували, надали їй медичну допомогу. Наразі працівники поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 128 Кримінального кодексу України. Це необережно тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження і проводять за даним фактом розслідування, в процесі якого буде з'ясовано, де діти взяли цю рушницю.